Вітаю, шановне Прикарпаття. Сьогодні в нашій студії, в програмі «Актуальне інтерв'ю», я радо хочу представити гостей, які завітали до нас на телебачення саме Івано-Франківську студію. Це Галина Юрівна Кучер, керівник соціальних проєктів Міжнародної громадської організації «Асоціація Еммануїл». Вітаю вас. А також хочу радо привітати гостя, доктора юридичних наук, професора, заслуженого юриста України, член-кореспондента Академії правових наук України Василя Васильовича Костицького. Доброго здоров'я. Вітаю, Василя Васильовича. Шановні колеги, ви сьогодні завітали до Івано-Франківщини, я так розумію, і з нашої столиці не дарма. Тобто ви приїхали з якимись цікавими проектами, про які ми сьогодні з вами будемо спілкуватися. І, пане Василю, я би хотів, можливо, в двох словах, випереджаючи пані Галину, щоб ви в двох словах сказали ціль вашого приїзду на Івано-Франківщину, сюди, додому, куди ви часто приїжджаєте. Ну і моя функція така випереджаюча, може, і значно скромніша, ніж у пані Галини. Пані Галина очолює проєкт, який реалізує менші проєкти, пов'язані з наданням безоплатної медичної допомоги громадянам України. І вже відбулися такі поїздки великої групи лікарів із Києва у ряд областей України. Всі сценарії, очевидно, пишуться на небесах, і так ми випадково з пані Галиною зустрілися, обговорили питання про майбутній проєкт, і сьогодні приїхали вже у розвідку, так би мовити, визначити питання дислокації, місце проведення організаторів, людей, які будуть забезпечувати, скажімо, там порядок і таке інше. Це дуже значний проєкт, і я вдячний Міжнародній організації Асоціації Еммануїл за те, що погодилась приїхати до Франківщини. Це високопрофесійні лікарі, їх більше 20, які мають відповідну техніку, транспортні засоби для того, щоб привезти з собою лабораторне устаткування, привезти з собою діагностичну апаратуру. І на базі Надвірнянської районної центральної лікарні з 13 і 14 липня має відбутися така акція, під час якої очікується, що буде надана медична допомога, діагностична допомога, можливо, і допомога деякими ліками, приблизно 400 особам. От моя функція пов'язана була з тим, щоб домовитися на місці з владою, з центральною лікарнею, з волонтерами, які будуть чергувати, бо 400 людей, ви розумієте, це багато так, дуже, які одночасно. Тобто мої функції скромні, організаційні, а все решта – це вже пані Галина. Дякую. Пані Галино, ви, напевно, не одна з небагатьох організацій на теренах України, яка робить такі благодійні вчинки. Компанію «Еммануїл» я знаю ще з виробництва, з продакшн-програм дитячих, юнацьких. Тобто це якийсь такий надзвичайно широкий спектр різних послуг, різних вчинків, різних благодійних акцій. Якщо можна коротенько про себе, про організацію «Еммануїл», щоб наші телеглядачі знали, з ким ми сьогодні спілкуємося. Знаєте, візитівка Асоціації «Еммануїл» – це, звичайно, мультсеріал, суперкнига. Коли я приїжджаю в будь-який регіон, я завжди починаю розмову з людьми, щоб представити себе, говорю їм так, ви бачили мультсеріал «Суперкнига»? Ну, майже 98% відповідають, що так, багато говорять, що ми на цьому серіалі виросли. І ви знаєте, це те, що, з чого почався «Еммануїл», з чого почалась діяльність Асоціації «Еммануїл» в Україні і в країнах СНД, тому що наш офіс в Києві, він якби центральний, і навіть з Києва ми керуємо офісом у Москві, в Алматы, в Молдові, в Киргизстані і таке інше. Тобто свої витоки діяльності так, ви розпочали так, саме так. З нашої столиці. Це все виходить з нашої столиці, я дуже цим пишаюся, і особливо, ну, особисто я прийшла в «Еммануїл» ще тоді, коли «Еммануїл» починався, я працюю там 21 рік, з самого початку, коли в нас там була зовсім невелика група людей. І Бог довірив мені очолити саме благодійне служіння милосердя, яке в різні часи воно приймало різні обличчя. Це і отримання грузів гуманітарної допомоги, ми отримали більше 200 контейнерів, коли
була біднота, коли не було абсолютно нічого, ні їжі, ні одягу, ні медикаментів. Зараз цей рух трошки зупинився, але на зміну йому приходили і благодійні лікарні, і робота з дітьми. На сьогоднішній день асоціація МОНУІЛ має два таких досить великих напрямки в милосерді, я говорю. Я не говорю про телебачення, тому що телебачення має місце, воно розвивається. І зараз готується до ефіру новий в 3D-анімації серіал «Суперкниги» для нового покоління дітей. Тому ми очікуємо, можливо, на Різдво вже такий ефір, який буде новий, і він передбачає бути всесвітнім одночасно у багатьох країнах світу. Якщо не помиляюся, МОНУІЛ отримав ліцензію на або на супутниковий канал, або, от не можу пригадати, даруйте, але щось таке є. Ну, ми багато чого маємо, але завдяки тому, що Господь нам дає ці можливості. І на сьогоднішній день служіння милосердя, воно розповсюджується на дітей-сиріт. Ми є одним із засновників організації «Україна без сиріт». Ми маємо близько 12 тренувальних центрів для сиріт на території України, також у Молдові, в Киргизстані, в Казахстані і в Росії також. Але в Україні це найбільша робота, і ви знаєте, мені дуже приємно, ті проекти, що ми починаємо, вони є якби як зразок, і потім інші країни, і наші ближні, це ЗСНД, і країни Заходу, вони переймають цей досвід, і вони беруть його якби як за зразок, і тому ми дуже щасливі, що ми можемо щось також дати світу, але не тільки приймати. Ця робота з дітьми, яка в нас є, вона дає можливість дітям отримувати освіту, постінтернатну адаптацію. Дуже багато ми почали працювати з ромами у Закарпатті. Це новий проект для нас, четвертий рік, але якби ліквідація безграмотності, яка була започаткована колись Володимиром Леніним, вона актуальна зараз там, тому що там виросло абсолютно безграмотне покоління. Ми зараз якби намагаємося це все змінити, хоча б в окремих таборах, де є роми. А також ми маємо цей такий стабільний медичний проєкт, який почався 10 років тому з групки волонтерів-лікарів, коли була розвалена медицина, коли не було можливості людям отримати навіть елементарну консультацію. Просто лікарі-християни збиралися і говорили, що ми можемо робити. У нас не було ні обладнання, у нас не було нічого того, що є на сьогоднішній день, але у нас було велике бажання служити людям. І ми просто брали тонометри, вони були можливі, да, фонендоскопи, і ми навіть цим допомагали людям. Потім, якби Бог бачить нашу вірність, Він нам додавав, і на сьогоднішній день ми маємо прекрасний поліклінічний заклад в місті Києві, в самому центрі. І туди до нас приходять люди, вони вже нам платять за послуги. Але дякуючи цій платі, ми можемо здійснювати також виїзні, безплатні, благодійні. Це те, про що ми сподівалися, те, про що ми мріяли. Тому що фінансування з Заходу, воно є, але світ наскільки глобалізований і наскільки вразливий, що ми розуміємо, що сьогодні ми маємо підтримку, завтра, якщо ми її загубимо, то що буде з нашим проєктом, да, з тим, який у нас у серці. Тому ми стараємося переходити на самофінансування. Але це самофінансування, це не є якби самоціль, це є бажання отримати кошти, щоб передати їх тим людям, які того потребують. І ось заради цього, скажімо, ми приїжджаємо і в місто Надвірну, і ми хочемо зробити цю благодійну акцію разом із-за підтримки і місцевої адміністрації. Мені дуже було приємно, нас дуже гарно прийняли, нам відкрили всі двері. Навіть ми домовилися з районною лікарнею, що в той час, коли ми будемо, вони виведуть своїх фахівців, і ми будемо разом. Ми проговорили, що ми не приїжджаємо в противовес місцевій медицині, ми приїжджаємо, щоб допомогти тим, чим можемо, тим, чим якби ми маємо можливості, ми будемо допомагати, звичайно, на користь кожній людині, яка прийде. Я би додав, що організаторами цієї акції є Центральна районна лікарня Надвірнянська, Надвірнянська міська рада, зрозуміло, що фонд «МОНУІЛ» і благодійний фонд імені Івана Виговського. Скажіть, будь ласка, якого числа це буде відбуватися? Де саме, самі прийоми будуть відбуватися 13-го, субота, 14-го, неділя, липня на території Центральної районної лікарні міста Надвірне. Для того, щоб попасти туди, звичайно, ми не можемо дозволити собі просто стихію, через те у нас є талони, і на кожну годину у нас визначена певна кількість хворих, які ми можемо зареєструвати, надати
допомогу, звертатися просто тобто за... до цього часу, до 13-го числа, так, треба, так, щоб так, люди зверталися так, саме в районну лікарню? В районну лікарню, так. Пробачте, або в районну, або в місцеві амбулаторії, оскільки головний лікар центральної районної лікарні люб'язно погодився допомогти в організації акції, і ці всі талони для відвідування лікарів передані йому, а головний лікар їх розповсюдить по амбулаторіях. Вони будуть, напевно, в сільських фельдшерських акушерських пунктах? Так, перш за все, тому що там більше потребується допомоги на їжу місці. Так, і в принципі фельдшер чи керівник амбулаторії краще знає, хто більш гостро потребує такої допомоги. Потребує такої допомоги. Так, а я хотів би ще раз згадати про те, як ми знайомилися. Національна експертна комісія України з питань захисту суспільної моралі опікується тим, щоб в інформаційному просторі України не поширювалися національна релігійна ворожнеча, щоб не було там пропаганди алкоголізму, тютюнопаління, наркоманії, щоб не було зневажливих для українців або для інших національностей передач. І з цією метою, щоб сприяти формуванню таких патріотичних почуттів у дітей і молоді, морального світогляду, ми вже третє проводили у 2013 році всеукраїнський конкурс школярських і студентських робіт під назвою «Моральний вчинок». Я хочу сказати, що, як це не буде несподівано для івано-франківців, найбільше робіт ми отримали з Донецької області, з Запоріжжя, з Дніпропетровської області, і Франківська область належить до тих, звідки надійшло найменше робіт. Кілька областей. Але тим не менш були серед них яскраві, які отримали свої нагороди. І ясна річ, що ми б не змогли провести цей весь конкурс і саме навіть церемонію нагородження учасників, переможців конкурсу, якби не було таких організацій, як Асоціація «Еммануїл» і керівник її, пан Девід, прийшов на нашу церемонію, вручив там дітям подарунки, комусь там фотоапарат, комусь ще якісь. Ну і мені здається, що це був гарний приклад того, як можна замість заборон, криміналу формувати моральні засади суспільного життя через позитивний приклад. Так, ми маємо надзвичайно багато негативної інформації з телеекранів. Очевидно, що тільки на позитиві може витягнути, мабуть, і державу, і витягнути і економіку, все те, що складає з собою ім'я Україна. Пані Галино, в мене ще є до вас одне таке запитання. Ви як людина, яка створює різні проекти, цей проект є виключно тільки точковий для Надвірнянського району, чи він може ще мати місце в інших районах області? Чи, можливо, ви будете в майбутньому десь робити ще такі виїзди волонтерів на Івано-Франківщину? Це постійно діючий проект. Це постійно діючий. Так. Принцип нашого виїзду досить простий. Перше, має бути запрошення від громадської організації або від якої-небудь церкви, тому що також церкви є активні. Нам необхідно сприяння на місцях, нам важко просто приїхати і сказати, ну, розвернути госпіталь, це неможливо. Тобто має бути якась база на місцях, тому ми відкриті до будь-якої пропозиції. Але є багато таких запрошень, тому що якщо наші глядачі подивляться нашу програму і вони захочуть, щоб ви приїхали в будь-який район. Запрошень багато, але ви знаєте, я завжди говорю так, у нас є черга, але ця черга колись доходить і до того місця, до куди нас запрошують. На сьогоднішній день у нас на півтора року вперед є пропозиції, є звернення, але життя, воно, знаєте, якось так розставляє свої корективи, і обіжених немає. А яка кількість медичних працівників виїжджає, ну, тобто тих волонтерів? Команда до 26 чоловік, так. Це ті, що виїжджають з нами і співпрацюють. Тобто ви повністю автомобіль забезпечений? Це проводиться не на автомобілі, але на автомобілі ми привозимо і потім влаштовуємо у приміщення. Зрозуміло. Ну, ця акція буде відбуватися в приміщенні Центральної районної поліклініки. У місті Надвірні, на вулиці Грушевського. Тобто звичне приміщення? Так, звичне для людей, перше. І друге, я би хотів звернути увагу, що лікарі, які приїдуть з Києва, будуть працювати в суботу із 9 години ранку до 9 години вечора, а в неділю з 7 години ранку будуть працювати. Тобто це люди, які справді милосердям, діляться милосердям з іншими. Допускається при бажанні участь місцевих лікарів надвірнянських добровільна участь у проведенні цієї акції. Тобто я теж би хотів ще раз підкреслити те, про що сказала Галина Юрівна, що це спосіб допомогти вирішити питання, які важче вирішуються на місці, а не
якась протидія. Да. Ну, я вам скажу так, з досвіду моєї роботи, з того, як ми проводимо ці акції, не так важливо обладнання. Наші медики, вони мають досить хорошу медичну школу. І ви знаєте, за кордоном уже все так, знаєте, загнано, всякі аналізатори, всякі там такі прибори, які щось якби можуть зробити. І якщо у лікаря це забрати, то він взагалі нічого не, ну, він не може нічого робити. Наші лікарі, слава Богу, ще вміють працювати своєю головою, використовувати свої знання, і вони постійно навчаються, тому багато залежить від бажання лікаря допомогти людині. Тобто, добре слово воно влічить. Добре слово – це звичайно. Так. Знаєте, приходить іноді хронічний хворий, ми розуміємо, якщо хронічне захворювання, ну, можна підтримати людину, щоб їй було легше, полегшити страждання. Але коли людина просто поспілкується, ви знаєте, іноді люди виходять і говорять, я в сказці, я просто був в сказці. Чому? Тому що мене вислухали. Мене вислухали. Навіть просто вислухали. Тому в нашому житті треба, щоб просто були люди, які можуть зупинитися, вислухати, проявити співчуття і допомогти. Бог від нас не вимагає надзвичайного. Він просто говорить, роби, що можеш. Те, що я тобі дав, роби те, що можеш. І ми стараємося робити те, що ми можемо. Бог додає свою частину, тому що без його частини в цьому житті і в медицині неможливо. Це всі, якби, мислячі люди розуміють. Тому, якби, ми будемо раді, якщо ми залишимо добрий слід у серцях людей, до яких ми доторкнемось. Ну, я думаю, що наші телеглядачі почули, коли це буде відбуватися, ця акція. Я хочу вам побажати тільки успіху, хочу побажати тільки таких добрих людей, які ви зустрічалися на вашому шляху, які ви допомагали, так як Василь Васильович взяв на себе цю ношу допомогти в організації цієї акції. Ну, а нашим телеглядачам побажати теж здоров'я і прийти перевіритись, але пройти обстеження, але не бути пацієнтом. Не бути пацієнтом і не бути хворим. Тож, може, ви маєте ще щось на завершення додати нашим телеглядачам, якщо хочете, то будь ласка. Здоров'я і щастя. Так. І приходити лише на профілактичне обстеження. Дякую. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що гостями такого коротенького актуального інтерв'ю, але воно є надзвичайно актуальним, тому що ви даруєте людям можливість обстеження, можливість поновити своє здоров'я, десь побачити якісь вади, які у людей є. І тому я бажаю вам тільки успіху. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що саме сьогодні у нашій студії, так спонтанно, але в той же час це надзвичайно потрібно, був доктор юридичних наук, професор, заслужений юрист України, член-кореспондент Академії правових наук України Василь Васильович Костицький. А також пані Галина Юрівна Кучер, керівник соціальних проєктів, даруйте, Міжнародної громадської організації Асоціації Еммануїл. Тож, я вдячний, що ви сьогодні були в нашій студії і бажаю вам тільки успіху.